Дізелю 44. Вічно молодий і сповнений енергії засновник Green Grey відсвяткував день народження. За словами іменинника, нічого особливого він на цей день не планував, адже от уже декілька років поспіль святкує в домашній атмосфері. Щоправда, не в себе вдома. Собираются в основном все мои друзья. Как только я понял еще лет 15 назад, что дома придется убирать после всех друзей, я перенес свои дни рождения в клубы. Свои дни народження Дизель давно уже звик називати репетицію святкування нового року. Каждый год одинаково. В принципе, после двух часов уже никто не помнит, чем это все закончилось. Это основная стратегия нового года. Вот в этом вся суть. Цього разу музиканта зі сцени привітали такі гурти, як Riffmaster, Point та вокаліст команди Фонталіза, котрий виконав один із найвідоміших хітів Green Grey – «Емігрант». Вийти на сцену обіцяв того вечора і сам Дізель. Але чи то через занадто святковий настрій, чи то через Муріка, якого чомусь ніде не було видно, презентація нових композицій так і не відбулася. Свіжі пісні Green Grey можна буде послухати вже в кінці січня наступного року. Гурт готує до релізу альбом під назвою «Глаз Леопарда», куди війде аж 16 треків.